Зима, що країну не змінила? Ефект турборежиму. Зелена команда швидко завоювала довіру українців і ще швидше втратила. Це черговий іспит для нашого суспільства. Перезавантаження. Чи змінює команда Зеленського курс для цілої країни? Підсумки політичної зими у ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу. Говорить Великий Львів. Нам сьогодні важливо розібратися, це в людях проблема, чи все-таки в комунікації з людьми влади. Головний розмовний майданчик Західної України. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 27 лютого, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.